позитивно буде. І коло з наша команда завжди перемагає, і вони завжди для нас чемпіони і залишаються чемпіонами для нас, так. І для всіх, для нашого села. Для... Це є гордість. Це є гордість, звичайно. Звичайно, добре, що є такий. Що є таке для нас? Зараз дуже важко в наш час, але ми йдемо, але ми хочемо відвлектися, але ми хочемо позитиву, тільки позитиву. Як ви думаєте, який буде рахунок? Я думаю, що буде 2-1 на нашу користь. І не іначе. Я думаю, що з рахунком 2-0 в пользу Колоса. Костишин молодець, що так, він дуже швидкий і хоч маленький, але дуже пригучий. Я думаю, перемога буде наша. Емоції бомбезні, якщо чесно. Ну, прикольно, що я можу сказати. Тобто можна ходити не тільки за футболом, але й за подарунком від улюбленої команди. Так, я згоден з вами. Як вам матч взагалі? Ну, Колос гаразд лучше, тільки це в кінці тайму якусь дурницю пропустили. А так, ну, видно, що, ну, як це сказати правильно, що рівень української прем'єр-ліги виріс від 14 команд і до 3, мені кажеться, абсолютно рівні команди.
Damn. Yeah. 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 Давайте фотку сделаем.